Спільність нам надія в вишині. Хоч і зараз так від нас далека. Українська жінка в полоні, як тенета піймана лелека. Там у богом проклятій Москві, де в сізоти зустрічає зорі, Путін, наче той скажений звір, держить душу вільну на запорі. Приспів. Надія нам приклад дає, незламною силою волі. Палаючи серце своє, вона протиставлює долю. Хоч так батьківщина далека, ворогам тебе не залікати. Дружих вірних дуже рука, буде як завжди допомагати. Ми не втомимось тебе чекати, та боротись за твою свободу. Зможемо кайдани розірвати, сила най об'єднана народу. Нам бо віки вічні не забудь, що російські найманці чинили. Хлопців і жінок, і діточок, всіх, кого вони не жаль, безжально вбили. Божий суд чекає Бог кулак, нездійснінні їх злочинні мрії. І у небі світить зірка нам, символом незламної надії. Дякую.